ініціативи, які наближають нашу перемогу. Вадим Кодачигов, автор проєкту «Крила помсти», сьогодні разом з нами в студії «5-го». Моє вітання, пане Вадиме. Доброго вечора. Отже, поки наші підрозділи сил протиповітряної оборони вдосконалюються у тому, щоб збивати іранські шахеди, українські розробники вже підготували симетричну відповідь. «Крила помсти», так вона називається, назва досить символічна. Розкажіть, що за нею стоїть? За нею стоїть, перш за все, забота о наших бійцях. Я з першого дня війни деякий досить тривалий час провів на фронті, на нулі. Ми працювали і в Херсонському напрямку, і в Ірпінському напрямку. Я, на жаль, знаю, що таке, коли твої бійці гинуть, і я, на жаль, знаю, як це дзвонити матері і казати, що ваш син, на жаль, загинув, і він вже не повернеться додому. Коли 1 серпня я відводив свого сина до школи, мене відпустили, я приїхав відвести сина до школи, одночасно я хоронив двох своїх бійців. І вже тоді в окопах під Херсоном мені на думку спала мисль, що нам потрібно переходити на дистанційні засоби ведення бою, і це, перш за все, безпілотна авіація. Тому з'явився такий проект «Крила помсти». Це не тільки шахеди, це не тільки українські шахеди, це ціли ескадрилі безпілотної ударної авіації. Власне, бачимо їх на нове слово в тактиці та методиці ведення бою. І це дуже мощний проєкт, який буде, який переверне декілька таких, я думаю, що декілька важливих речей, які перевернуть методику ведення бою сучасного. Давайте детальніше, власне, про от те, що ми бачимо зараз на екрані. З того, що знаю я, що розробок є кілька. Це різні модифікації літальних апаратів з різними можливостями. Детальніше розкажіть про, власне, те, на що вони здатні. І в плані дальності, і в плані точності, і в плані маневреності, в інших параметрах, які важливі для того, щоб вилітаючи досягали цілі. Так, ну, по-перше, я дуже такий з пошаною відношусь до всіх українських розробок, і я стверджую, що це виключно українська розробка, починаючи з фюзеляжа, який був розроблений ще у далекому 2012 році. Цей фюзеляж був розроблений українським аеродинаміком, інженером, який зробив оцей фюзеляж. І ми його отримали від однієї структури, дуже поважної української силової структури. Ми отримали цей фюзеляж, і наше завдання було зробити так, щоб цей борт став ноу-хау в методиці застосування безпілотної авіації. Тому ще наголошу, що цей борт, він майже весь виключно українські технології, це українська електроніка, це українські ручки, це українські робочі місця, це повністю продукт made in Ukraine. По технічним характеристикам в нього є три комплектації. Цей борт здатен пролітати до 1000 кілометрів. Це поки що до 1000 кілометрів. Я впевнений, що вже найближчим часом з'явиться версія, яка буде літати на 3000 кілометрів і нести на собі не 15 кілограм, як він зараз несе, а до 40 або 60 кілограмів. Це вже не за горами така дальність і така вантажопідйомність. Но наразі цей борт – це до 1000 кілометрів. Три модифікації. Перша модифікація – це автономний камікадзе, безповоротній. Друга модифікація – це автономний бомбардувальник, який може вражати цілі на відстані до 500 кілометрів. І третя комплектація – це якраз таки нова техніка ведення бою. Це баражуючі ударні ескадрилі, які будуть постійно знаходитись на бойовому чергуванні на нулі і по першій команді оператора будуть вражати вражеські цілі. Це дуже-дуже-дуже яка важлива зброя, і на даний момент це те, що дуже необхідно напередку. Пане Вадиме, хочеться, щоб цього було дуже-дуже багато. В яких масштабах виробництво вже зараз відбувається? Зараз я вам скажу так, що ми вже
перші зразки будуть вже у наступному місяці, ну, тобто там пару тижнів перші зразки будуть передані вже спеціалізованим структурам, які будуть використовувати. Це не зброя масова, це не, вони не будуть там в кожній бригаді знаходитися. Це спеціальні окремі підрозділи, які будуть використовувати ці засоби. В найближчим часом ми плануємо вийти на 100-150 одиниць в місяць, на виробництво 100-150 одиниць в місяць. Якщо я правильно розумію, то вже є замовлення від державних структур, можемо навіть уточнити, яких Головне управління розвідки, Сили спецоперацій, Служба безпеки України, тобто частково держава вкладається грошима у цей проєкт, але очевидно, що державі треба допомагати. І в цьому контексті питання, ми до нього ще повернемося, як саме кожен українець може долучитися. Але для початку, якщо вже взяли на озброєння такі поважні структури, були проведені успішні випробування, можливо, можете нам розказати і про досвід використання в бойових умовах? Дивіться, декілька уточнюючих інформацій. Іспити ще тривають, і іспити – це не швидкий, не швидкий такий процес, тому іспити ще тривають, але замовлення вже є. Замовлення ще, а замовлення є, поки оплати ще немає. Тому зараз всі замовники, які, ну, замовлення дуже великі, і це реально треба осознавати такий момент, що цих літаків, їх дійсно потрібно багато, тому що це, ну, дуже ефективна зброя. Тому зараз ми розраховуємо і отримуємо замовлення в більшості своєї від підприємців, які замовляють ці літаки з метою їх подальшої передачі для спеціалізованих структур. І спеціалізовані структури, вони дають письма, що да, це потрібно, дуже потрібно, звертаємось до вас, якщо ви в змозі там допомогти, просимо вас купити та передати нам для використання. І наразі ми зараз виконуємо замовлення, які, я навіть, вибачте, але скажу, це компанія Сельпо, компанія Фора, це Банк Восток. Це ті люди, які вже самі замовили ці літаки, і в подальшому ми їх зробимо, і їх буде передано до спеціалізованих структур. Ви знаєте, слово «вибачте» тут абсолютно зайве, тому що про компанії, які мають соціальну відповідальність, які розуміють, що мають підтримати державу, ну, про них треба говорити вголос, тим більше, що компанії великі, вони можуть своїм прикладом також налаштувати інші компанії, щоб вони долучалися до ініціативи. Тобто, передусім, все ж таки, знову ж таки, волонтери компанії, бізнес, він є тим локомотивом, який поведе за собою державу. Далі так, вже буде так, і держава теж долучиться грошима із бюджету. Тут, дивлячись на ці кадри, пане Вадиме, от, власне, самих безпілотників, ми побачили на них написи. А мені згадалося, що це вже така склалася традиція помсту, так би мовити, адресувати персонально. Кому, за що конкретно і від кого? Яка опція є у вашому проєкті? Саме так. Дивіться, в нашому проєкті є така опція «Крила помсти». Це помста, вона виключно індивідуальна. Індивідуальний характер носить. Тому ми запускаємо першу серію літаків. Вона буде виходити з назвами наших міст-героїв. Ну, я, звісно, не мог обійти увагою Бучу, Ірпінь. Це ті позиції, які я на початку війни де воював. Тому борти, перша серія – це Буча, Ірпінь, Маріуполь, Бахмут, Харків та Херсон. Це перша серія бортів, які вийдуть, і долучились до проєкту мер Бучі, який був на прес-конференції. Вони зараз там зі своїми підприємцями збирають гроші на борти, на ескадрилью Буча. І кожен може долучитися до збору на, саме на ці борти, на Бучу, на ескадрилью Буча, яка буде відправлена в ответочку, як кажуть, буде відправлення. І кожне місто, кожне село зараз в змозі назбирати на свій літак, ми зробимо індивідуальні літаки, зірки естради, зірки телебачення, зірки будь-яких форматів. Вони можуть збирати на свої борти, і ми зробимо ці борти іменними, і вони согласують ці запуски.
ну, це буде така собі... Я впевнений, що кожен українець має в собі те, за що він хоче, за що він хоче помститися. Це без виключень, впевнений. Пане Вадиме, ви говорили про те, що це виключно українська розробка, так, українські комплектуючі, українські технології. Чи можемо вже констатувати, що от, власне, все налагоджено? І в плані матеріалів, і в плані комплектуючих необхідних, електроніки, фахівців, що цей процес вже запущений і він вже завершений з точки зору формування? На жаль, ні. На жаль, ще досі йдуть такі дуже робочі, постійні перемовини з Міністерством цифрової трансформації, з Міністерством стратегічної промисловості. Вони допомагають, вони хочуть допомагати. Оце вже, ну, дуже позитивний такий момент. Вони хочуть допомагати, тому зараз, там, ну, маючи змогу таку, я хочу звернутися і до наших сограждан, що нам потрібні інженера-конструктора, електронщики, нам потрібні комп'ютерщики, нам потрібні програмісти, які працюють з цими, ну, з певними там приладами, які використовуються в безпілотній авіації. І я звертаюся до Міністерства освіти, тому що юристи і фінансісти наразі не дуже потрібні, але дуже потрібні електронщики, програмісти, дуже потрібні конструктора, дуже потрібні фахівці з металообробки, фахівці-формовщики, формувальники. І цих фахівців ніхто не готує. Ми вже півтора року воюємо, і досі ми не стали готувати цих фахівців. Це дуже прикро. І це дуже потрібно, тому ми постійно звертаємось до держави, ми пропонуємо якісь кроки, які поліпшать розвиток безпілотної авіації, тому що всі вже зрозуміли, що безпілотна авіація, безпілотна техніка – це майбутнє сучасних війн, а ми, маючи такого сусіда, ми навряд чи заспокоїться вони там через рік або через два. Ну, якщо ми їх, звісно, ми їх заспокоїмо, але ж вони ж через деякий час знову почнуться такі люди. Ну, ми всі віримо в те, що ми їх заспокоїмо раз і назавжди, і це станеться якнайшвидше, в тому числі і силами от таких ініціатив. До речі, долучитися до ініціативи можна тільки грошима для тих, хто хоче бути причетним до цих крил помсти, або, наприклад, матеріалами, інтелектуальною якоюсь допомогою. Ну, наразі в країні існує маса таких проєктів, які щось розробляють. Тому, якщо у вас є щось таке, що візуальна верифікація, є там інтелектуальні системи розпізнавання цілей, будь-які проекти, ми з радістю допоможемо вам бути корисними для своєї держави і допоможемо вам протащити свої проекти і вставити його в будь-який борт, який буде потребувати саме цих технологій. Ми не займаємося виключно там фінансуванням, виготовлення самолітів. Ми також шукаємо і талановитих наших розробників, яких є корисні для майбутньої авіації, безпілотної корисні технології. Я дивлюсь на ці кадри і не можу просто натішитись. Ну, це красиво. Це не тільки красиво, це красиво і в майбутньому результативно. Так, ось це, мабуть, найважливіший момент, тому що цілі такі, вони здатні розрізняти цілі, і цілі такі гарантовано не прилітять в жилі квартали, в жилі дома, вони будуть атакувати виключно ті цілі, які будуть їм задані. Ось ця особливість ось цих літаків. Вони атакують лише ті цілі, які вони розпізнали, і вони знають, що ця ціль – це ворожа структура, яку їм наказано знищити. Ще, до речі, про параметри забула запитати. Як довго вони можуть перебувати у повітрі і наскільки маневрені? 6 годин. 6 годин вони перебувають в повітрі до 6 годин. Ну, зверніть увагу на те, що якщо у вас в повітрі постійно знаходяться літаки, то це, ну, якби там додає тобі переваги певної. Тому що якщо в тебе над головою висять 6 літаків,
які несуть там два кумулятива, два осколочно-фугасних і два термобара. І будь-яка ціль, яка з'являється на екрані оператора, оператор може знаходитись за 10-12 кілометрів від лінії фронту, від лінії зіткнення. Він може сидіти в бункері, і ніхто навіть не буде знати, де він знаходиться, як, що він робить. І таких пультів, і таких пунктів управління може бути декілька. І ще раз наголошу, всі ці розробки, електроніка, це вже все розробки українських підприємств. Це вже Україна, це вже наше рідне, це наші руки, це наше виробництво, це наша електроніка, це виключно наш борт, це все тільки українське. Але щось мені підказує, що наші західні партнери, яким ми надзвичайно вдячні за ту допомогу, яку вони нам нині надають більш прогресивним своїм озброєнням, ну прийде час, коли вони і цією технологією теж зацікавляться. Вже зацікавились. На кінець июля, да, липня. Угу. Мене запросили до Сполучених Штатів, саме з цією розробкою запросили, вони хочуть допомогти, вони хочуть також інвестувати в ці літаки. І у кінці вересня ще запросили в Данію також представити розробки українських виробників. І я або там відправлю когось, хто буде презентувати саме розробки українських інженерів. Прекрасно. Значить, і звідти можемо чекати інвестиції і віримо так в це. До речі, щодо операторів, ви про них згадали. А проводите навчання операторів якесь? Набираєте курси для того, щоб максимально багато було людей, які зможуть оперувати цим озброєнням фахово? Підготовка операторів – це дуже специфічне завдання, тому ми підготовку операторів доручаємо школам, які вже працюють з цими розробками і які вже готують пілотів, в них є методика підготовки пілотів. Тому коли настане час, поки що це спеціалізовані структури і поки що ці літаки, які зараз ми передаємо, вони повністю автономні. Тобто коли літак пішов в повітря, все, що залишається, це там перехрестити його та поплювати через ліве плечо. А як мені там задав питання один із керівників спеціальних підрозділів, каже, а як ми потім дізнаємося, куди влучили? Я кажу, потім вже Russia Today включиш та подивишся, вони там самі розповідають. Ну, це помітно, я думаю, достатньо буде з огляду на параметри і можливості. Повірте, 15 кілограм вибухової речовини, ще й коли вона зроблена умілими українськими ручками, які дуже ненавидять русню, вони дуже ефективна зброя. 15 кілограмів – це дуже ефективна зброя. Наразі наші хлопці на передку, FPV-дрони – це нагрузка там, до кілограма. До кілограма. Вони нищать ворожу техніку до кілограма. А бойові дрони зі скидами – це в більшості своєї 82-гі міни. 82-га міна – це 3 кілограма 400 грамів вибухівки. Тут 15 кіло вибухівки або 2 по 7 вибухівки. Це дуже потужна зброя. Ну, власне, от тими самими невеличкими бойовими частинами доводиться дуже ювелірно цілитися, приміром, в той самий танк, для того, щоб вразити. А в даному випадку завдання буде значно простішим. Ну, і ще, пане Вадиме, власне, як українці відгукнулися на цю ініціативу? Наскільки активно донатять, бо у мене непереборне бажання просто докинути на цю красиву, на цю красиві крила помсти. Наскільки відгукнулися українці вже? Як ідуть збори? Ну і українці маються на увазі і пересічні українці, і організації, і бізнес, і великі, середні, і так далі. З-за кордону міжнародні організації? Ну, наразі, по даним на вчора, в нас замовлено, зібрано фінансів і замовлено 8 літаків. Середня ціна на літак, я її озвучу, автономний камікадзе – це 40 тисяч доларів, автономний бомбардувальник і управляємий, керовані бомбардувальники – це 45 тисяч доларів. Тобто 40-45 тисяч доларів – це ціна літака. І є багаторазові варіанти, є одноразові варіанти.
40-45 тисяч доларів. Наразі замовлено 8 літаків. Це дуже мало, і я прошу вас всіх долучатися, тому що це максимально ефективна зброя на даний момент. Це саме ефективна зброя. Вона несе на собі 15 кілограмів, є підвіси на 4,82, тобто 4 по 3,5 кілограма, або 2 по 7 кілограмів, або 1 підвіс там на 15 кілограмів. Це дуже потужно і це дуже ефективно. Нашим глядачам, які просто зараз хочуть реалізувати оцей свій донат, цей свій внесок в конкретний проєкт «Крила помсти», контакти, координати, куди просто зараз заходити зі свого або телефону, або комп'ютера? Помста.org. Очень простой, дуже простий сайт помста.org. Там всі ссылки, всі QR-коди, всі перекази, банківські реквізити, все є. Я вам дякую надзвичайно за те, що завітали сьогодні до нас в студію і так детально розповіли про цей надзвичайно важливий проєкт, ефективність якого ми ще попереду побачимо, але вже те, що ви про нього розповіли, це дуже багато обіцяюче. Найближчим часом ми вам покажемо, як це працює, і ви впевнені, що це дуже ефективна зброя. Тоді до наступних зустрічей в нашій студії. Так, дякую. Слава Україні. Вадим Кодачигов, автор проєкту «Крила помсти», сьогодні був з нами, розповів нам про ініціативу щодо виробництва українських безпілотних літальних апаратів, і тих, які камікадзе, і тих, які можна багато разів використовувати, а ключове, що це дуже і дуже результативно щодо руських, які стають хорошими тільки в одному випадку, якщо в них щось поцілило. Ну і, власне, ще про важливість.